Велике переселення міністрів. Чому відправили у відставку керівників одразу трьох міністерств? Кому з них уже дали роботу на Банковій, а кому ще доведеться звітувати перед ревізорами? І в чиїх руках тепер медицина, економіка і транспорт? Шлюб за кількамільярдним розрахунком. Яке придане для МВФ цього тижня приготували депутати? І чи поведуть під кредитний вінець Україну міжнародні позикодавці після річної розлуки? Віднесені вітром. Як домогтися компенсації, якщо ваш дім зруйнувала негода? І що робити, якщо у природи є погана погода, а в байдужих чиновників її нема? Від дзвінка до дзвінка в тризірковому готелі. Скільки треба заплатити, щоб відбути покарання в камері з євроремонтом, новою сантехнікою та холодильником? І чому українським в'язням заздрять американські? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Це сталося. З такої фрази почався і закінчився тиждень для тепер уже екс-міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Хоча урядове крісло хиталося під ним давно. Степанову закидали насамперед провалену вакцинальну кампанію. Сам Степанов до останнього відмовлявся йти з Мінохорон здоров'я і навіть у своїй фінальній промові у Раді заявив «ні в чому не винен». Чи змінить медичну систему новий міністр Віктор Ляшко? Чим, окрім Степанова, не догодили ще два міністри? І хто наступний на вихід? Кадрові пасьянси розклала Інна Томіна. Кабмін. Тут визначають, за якими правилами живе Україна. Відповідальний за роботу прем'єр. Але якщо хтось із міністрів неефективний, втручається президент. І будемо ми це робити до того моменту, поки ми не зробимо ідеальний уряд. За останній рік у деяких міністерських кабінетах очільники змінилися тричі. У них, в принципі, у многих таке чемоданне настроєння. Ну, це їх проблема. Вони знали, куди йшли, і знали, в яке час приходили. Цього тижня уряд знову перетасували. По великому рахунку, ці три жертвоприношення були зроблені для того, щоб завершити весну і війти, і прожити літо. Далі, ближче до осені, логічно, що будуть продовжувати далі. Міністерські портфелі забрали в Максима Степанова, Владислава Криклія та Ігоря Петрашка. Це рокировка. Це не звільнення за погану роботу. Найбільш скандальним вийшло звільнення керівника Мінохорони здоров'я. Головні претензії до нього – слабка боротьба з ковідом і провалена кампанія з імунізації. Були пробуксовки щодо запуску інфраструктури медичної, там і по кисню, по цим моментам. Хоча сам Степанов так не вважає. Але варто сказати всю правду. Провал вакцинації стався у всьому світі. До того ж, ми не виробляємо вакцини і не є пріоритетною країною для поставок. На жаль. Не спрацювався екс-очільник Мінохорони здоров'я із прем'єром. Це вже визнає президент. Я знаю деталі ускладнення. Чому? За що? І я в цій ситуації був повністю на стороні прем'єр-міністра України. Чому зараз? Тому що більше було неможливо працювати в такому режимі. Тож на цьому тлі Зеленський попросив Степанова звільнитися по-хорошому, але той за власним бажанням йти не схотів. За 292 рішення прийнято. Різні джерела подейкують, що останньою краплею, яка й обумовила от рішення про остаточне звільнення Степанова, це те, що він перебрав на себе славу узгодження по вакцині Pfizer. Домовлявся про це президент, а Степанов почав розповідати, що це його заслуга. І це не сподобалось офісу президента. Та вакантним крісло головного медика було недовго. Степанова замінив його ж підлеглий Віктор Ляшко. Політиці повинен залишатися хоча б один Ляшко, але давайте скажемо відверто, частково він теж відповідальний за те, що відбувається у нас боротьбою по коронавірусу, за вакцинацію, за тестування. Та Ляшко обіцяє максимально пришвидшити щеплення і результат обіцяє за 100 днів. За цей час вколоти мають 5 мільйонів українців. Ми зробимо все, щоб українці змогли вакцинуватись, працювати,
і подорожувати. Але чи виконає він таку сміливу обіцянку? Бо до кінця літа новому міністру треба знайти 10 мільйонів доз дефіцитної освіті вакцини. Степанов якраз і погубили от такі обіцяння, коли він говорив, 10-го числа вакцина прилетить, всі її будемо зустрічати, 10-го вона не прилітає. Треба зараз не міняти прізвища в міністерстві, а треба все-таки почати змінювати саму систему медицини. Тому що все ж таки міняйте Ляшка, я не знаю, Кеннеді, там будь-кого ставте, але тут же не зміниться. Треба міняти систему. Обіцяє зрушення в системі новий очільник Мінінфраструктури Олександр Кубраков. Він стає до роботи замість Криклія. Досі керував Укравтодором і фактично завідував тим, чим пишається президент – великим будівництвом. Україна отримала рекордну кількість оновлених доріг. До минулого року ніхто не мог повірити, що в Україні можуть бути гарні нові дороги. І це досягнення важко заперечити, бо новими дорогами їздять. Ще Кубраков обіцяє узятися за аеропорти, внутрішнє авіаперевезення та Укрзалізницю. Те, з чим у карантинний рік не впорався попередник. Людям потрібно залишати те, що можна потрогати руками. Дороги, мости, Трамп там стіну залишав, Гувер дамбу, ну і так далі. Много питань по железній дорозі. Много вопросов по монополистам в авіасообщенні, там по фінансуванню і так далі. На Банковій до Криклія багато нарікань не мають, тому скоро він отримає нову посаду в команді, каже президент. Щоправда, без уточнень, яку саме. Не прощаються і зі звільненим міністром економіки Ігорем Петрашко. Попри те, що йому закидають провали на роботу з трейдерами і цінами на пальне, він координуватиме земельну реформу. Земельна реформа. Там важливий момент зрощення. Я вважаю, що він професіонал в цьому напрямку, він дуже допоможе. Підсилить уряд і головний фіскал Олексій Любченко. Податковий він боровся з так званими скрутками ПДВ. Його хвалять за перевиконаний план надходжень до бюджету. А посада першого віце-прем'єра робить Любченка другою людиною в уряді після Шмигаля. Поки що йдеться лише про роль такої, як я б сказав, робочої конячки. І тут потрібен талановитий, досвідчений менеджер, який би знав, що робити, як робити, навів би лад і в урядовому господарстві, і в господарстві Міністерства економіки. Та ці кадрові ротації можуть бути не останніми. Хто ж наступний? За різними джерелами є претензії до міністра фінансів, і він теж знаходиться в різних списках на можливе звільнення. Кстати, не кожне міністерство може, в принципі, показати якусь локомотивну тему. Наприклад, ми взагалі бачили в очі міністра там, по ділам ветеранів? Які там взагалі ініціативи? Що там відбувається? Ми часто видим министра культуры Ткаченко, потому что он понял, что, как говорится, никто ему не поможет, кроме него самого. Нужно брать какие-то направления, большая реставрация, еще что-то, и показывать их. Добре зараз себе рекомендує і Мінцифри, бо трансформують тяжку машину держуправління, розвивають для людей електронні послуги в Дії і проводять в села інтернет. Вони стали такими світоглядними драйверами змін цього Кабміну. Вони почали міняти систему, з'єднувати бази даних, міняти документообіг. До слова, цей уряд чи не єдиний за останні роки, в якому немає посадовців із приростком ВО. Інна Томіна, Сергій Ковай, Володимир Дєдов і Сергій Килимник. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Кадрові перестановки – це не єдина гаряча тема цього тижня у Верховній Раді. У депутатів буквально земля горіла під ногами. Ще й спливає дедлайн реформ, без яких МВФ відмовляється давати нам гроші. Натомість деякі засідання за давньою українською політичною традицією перетворювалися на з'ясування стосунків. Хто цього разу опинився в центрі скандалу? Чому Рада вирішила звернутися до СБУ і навіть до американських колег? І що змусило опозицію йти до Конституційного суду? Про все розкаже Анна Каменєва. Ідіть уже у відставку нарешті. Більше змінює шила на мило. Політиці повинен залишатися хоча б один Ляшко. Одних звільнити, інших призначити. Півтижня парламент гудів від міністерських ротацій. І якщо нових урядовців відправляли працювати під оплески, то нового свого ж колегу-депутата зустріли криками та блокуванням трибуни. Боронити суверенітет і незалежність України. Новообраний Андрій Аксьонов чи не вперше за всю історію парламенту ось так складав присягу. Не з трибуни, а з місця. Та і це не все. Публічний запит до голови СБУ про те, чи дійсно володіє пан Аксьонов паспортом іншої країни. З юридичної точки зору,
Наличие гражданства может доказать только наличие паспорта. Кто-нибудь из вас видел мой российский паспорт? И пока в СБУ готують офіційну відповідь парламенту, опозиція вкотре збирається йти в суд. Конституційний. Цього тижня парламент під овацією монобільшості вибрався із стосів земельних паперів. Ухвалили останній документ про продаж купівлю угідь на електронних аукціонах. Попередній закон опозиційні фракції намагались скасувати. Зареєстрували для цього рекордні 12 постанов. Та всі провалили. За 79 рішення не прийнято. Ні, звісно, ми підемо в Конституційний суд. И это даже не обсуждается. Мы уже по первому закону там. Наш иск есть. Принятие в таком виде закона о земле – это нарушение прав наших фермеров. Потому что они не в состоянии конкурировать с теми колоссальными финансовыми возможностями, которые есть у транснациональных корпораций. Если будет какой-то власник величезних коштів сидіти, до прикладу, в Дубаї, зайде на електронну площадку, де наші фермери не зможуть зайти, і купить без жодних якихось проблем, купить з Дубаю нашу сільхозземлю, а нашого сільхозтоваровиробника залишить без нічого. Загалом за тиждень нартепи ухвалили 5 законів. Один із них уже охрестили історичним – про посилення відповідальності за злочини проти людяності та воєнні, скоєні на окупованих територіях. Нас чекає суд в Гаазі щодо міжнародних злочинів, які вчинені під час міжнародного збройного конфлікту. І туди Росія приїде от з такою пачкою вироків, які вже є проти наших військовослужбовців, добровольців. А ми поки що маємо жодного вироку, колеги, жодного! Опозиція наполягала на створенні тимчасової слідчої комісії по вагнерівцях, аби нарешті дізнатись, чи планувалась операція українських спецслужб із затримання бойовиків, і хто міг її зірвати. Натомість слуги проголосували свій варіант. Влада боїться цього розслідування, тому що в цьому розслідуванні вона розуміє, що вийде на саму себе. І тому зараз нам підсовують обманку. Згадали у монобільшості і про свою домашню роботу. Нашпигували порядок денний законопроектами, потрібними для співпраці з МВФ та іншими міжнародними партнерами. Бо на кону... 1,5 мільярда євро по макрофін, від допомоги від ЄС, і від МВФ, здається, там 2,4, щось таке. А коли це трапиться? Тобто, це трапиться восени. Документи поспішають ухвалити до 6 червня. Та в опозиції впевнені, поспіхом проводити ту ж саму судову реформу не можна. Механізм, запропонований по призначенню членів Вищої ради правосуддя, де беззаперечний вплив іноземних представників, не відповідає навіть вимогам Венеційської комісії. Не можна навіть за 600 мільйонів гривень нарізати як салямі державний суверенітет. Хтось розумний дуже запропонував, а давайте ми ще зробимо інспекторів ВРП, які будуть їздити по країні і контролювати суди. Іде взагалі гарантія, що це не перетвориться в якраз такий розгалужений інструмент тиску на суддів. Документ обіцяє доопрацювати до другого читання, як і законопроект про реформу у банківському секторі. Втрачається, скажімо, будь-яка самостійність вітчизняної банківської системи. Національний банк – це стає такий надорган, з яким навіть судитися буде досить важко, і банкам відстояти свою правоту перед можливими несправедливими діями Національного банку буде дуже важко. Безперечно, збільшення повноважень Національного банку, але банківський сектор – це сектор, який оперує чужими грошима. І тому тут необхідне більше втручання держави. Ризик зловживання є завжди. Про ризики, але енергетичні і безпекові заговорили в п'ятницю. Парламент звернувся до США із закликом запровадити санкції проти всіх учасників будівництва «Північного потоку-2». Стратегічно ми не те, що втратимо там в бюджеті, але стратегічно ми стаємо мішенню для Російської Федерації. Тут уже питання саме національної безпеки. Чи не забагато ми сподівалися, що хтось інший має за нас зробити ту роботу, яку мали б зробити ми? Чому вже який рік видобування газу власного українського знаходиться на такій межі, яка створює загрозу національній безпеці України? А от з іншою загрозою – епідемією – уряд впорається, вкотре пообіцяв прем'єр і запевнив – вакцин вистачить усім. Ми наразі маємо прямих контактів та домовленостей з виробниками на 34 мільйони доз вакцин. І ще 8 мільйонів доз вакцин має надійти по ініціативі COVAX міжнародній.
План залишається в силі – вакцинувати більшість населення, дорослого населення України до кінця цього року. Хоча депутати таким заявам вірять мало, бо вже мають імунітет до подібних обіцянок. Наступного разу нардепи зберуться уже за тиждень, аби, ймовірно, взятися за олігархів. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Богдан Савруцький. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Народний депутат Віктор Медведчук і надалі перебуватиме під домашнім арештом. Цього тижня відбулося засідання апеляційного суду. Причому звернулися до нього одразу обидві сторони. Прокуратура просила змінити запобіжний захід політику на взяття під варту із можливістю застави у 300 мільйонів гривень. Адвокати голови політради «Опозиційна платформа за життя» навпаки вважають і домашній арешт надто суворим запобіжним заходом. Суд залишив усе без змін. Нагадаю, Віктора Медведчука звинувачують у державній зраді. Сам він вважає це політичним переслідуванням. Продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Президентські мрії на фоні мрій. Чому гарант звітував про 2 роки президентства на авіазаводі і кому показував особисті смски? Небесний щит Ізраїль. Що таке залізний купол, який рятує юдеїв від ракетного граду? І чому ним зацікавились українські військові? Зберігайте гроші в Ощадкасі. Чому порада радянського кіногероя вже недоречна? Де найкраще тримати заощадження, щоб їх не вкрали злодії? І як не стати пограбованим за власним бажанням? Врятувати рядового пасажира. Чому українські автобуси і тролейбуси загоряються на ходу? Як вижити у вогняній пастці? І які місця в маршрутках є найбезпечнішими, а де краще взагалі не сідати? 2019-го вона встановила світовий рекорд. 2020-го ледь не зірвалася через сильну зливу. Цього року відбувалася на авіазаводі поруч із 3 недобудованими літаками. Велика прес-конференція Володимира Зеленського. 2 роки поспіль її організовують у річницю інавгурації. Як сам Зеленський оцінює 2 роки на посаді, Ірина Баглай далі про виконані та невиконані обіцянки та президентські метаморфози. Не формат проти формату. Володимир Зеленський, актор без політичного минулого, вривається з кіношного політичного світу в реальний. І стає сенсацією для всіх. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Із першої хвилини ламає правила передвиборчої кампанії. Кандидат Зеленський ігнорує традиційні майданчики на телебаченні, звертається до виборця напряму в соцмережах та Ютубі. Ми напишемо мою програму в місті з тобою. Трибуну для дебатів обирає теж неформатну. Я приймаю виклик. Ось мої умови. Стадіон, аналізи, словесний спаринг. Таких перегонів за булаву не пригадати за всі роки незалежності. Як і цифри на виборах. На інавгурацію Зеленський йде пішки з дому. Та вже з першого дня президентства виконати обіцянку – відмовитись від кортежів – так і не вдалося. Як і змінити прописку президента і його команди. Я дивлюсь і думаю, так, коли ми переїжджаємо? Адміністрацію перейменували в офіс та внесли неформальний стиль у спілкуванні та одязі, зустрічі без краватки, запуск соціального ліфту та показної прямої демократії. Наступний крок. Команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою СБУ, міністром закордонних справ, міністром оборони. Чи збігся народний список кадрів із президентським – питання відкрите. Та Зеленський пообіцяв бути до уряду безжальним і міняти, доки не збере ідеальної команди. Уряд не вирішує наших проблем. Уряд і є нашою проблемою. За 2 роки – 2 уряди, 2 генпрокурори і 2 очільники Офісу президента. Неабиякий медійний галас підняв перший Андрій Богдан. Спершу всюди разом. Та за рік творця монобільшості та ідеолога турборежиму Зеленський відправить у відставку. Його місце займе Андрій Другий – Єрмак. Про своє оточення президент почує чимало критики. І за підсумком 2 років визнає. Те, що вони такі, на жаль, це моя відповідальність.
Обнулення владної верхівки Зеленський вирішує провести з першого дня. Я розпускаю Верховну Раду. Отримавши монобільшість, президент вмикає турборежим. Задача мінімум – це ухвалення обіцяного. Зняття недоторканності, покарання за незаконне збагачення, нове виборче законодавство та закон про імпічмент. Перед собою ж визначає задачу номер один. Найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Поставити крапку у війні Зеленський закликає Путіна, дивлячись один одному у вічі. Надо поговорити? Надо. Давайте. Обсудим, чи Крим, і кого там нет на Донбасі. Компанію для розговору предлагаю следующую. Я, ви, президент Сполучених Штатів. Після кількох років дипзаморозки у нормандському форматі – відлига. Поки в Парижі говорять, на Майдані нагадують про червоні лінії. Їх виголошує і президент. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України. Це неможливість федералізації. У перші півроку президентства Зеленському вдається повернути полонених моряків і бранців Кремля. На Донбасі ж починається розведення військ, а минулого року на 7 місяців стихають гармати. Це найдовше перемир'я за час війни. Та вже від початку цього року знову загострення, обстріли і загиблі. І Зеленський вкотре кличе Путіна до розмови. А окрім прямої розмови з президентом Російської Федерації, я бачу ще формат залучення Сполучених Штатів Америки. План А, Б, С називають на Банковій, але подробиць не розголошують. Та якщо вони не спрацюють, Зеленський готовий вдатися до останнього. Референдум. Питання Донбасу можуть винести на розсуд українців. Зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Прийде весна, саджати будемо. Перемогти корупцію – ще одна обіцянка від Зеленського. І в перший рік глава держави демонструє рішучість. Вийди отсюда, розбійно. На другому році президентства запускає турборежим Ради нацбезпеки. Цьому передує блокування Конституційним судом антикорупційних механізмів. Їх Зеленський вмикає вручну, фактично блокуючи КСУ, і б'є санкціями та указами. Ви побачите ще багато всього. Дивіться нас щоп'ятниці. Побороти корупцію Зеленський хоче, оголосивши війну олігархату. Підсумовуючи своє дворіччя, Зеленський анонсує відповідний закон. Якщо вони попали в цей реєстр олігархів, то їм буде багато речей заборонено. Чи допоможе це збагатити українців? Бо боротися з епохою бідності у команди Зе виходить натужніше. Обіцяні зарплати вчителям і медикам у кілька тисяч доларів – наразі нездійсненна мрія. Не все залежить від мене. Скажу чесно, тисну на уряд, щоб ми збільшували і мінімалку, і пенсії. Чи не найбільшим очікуванням українців була й обіцянка знизити тарифи, та по факту підвищили чи не вдвічі. Велике будівництво – проект, яким президент пишається і обіцяє продовжувати. Коли я її закінчу? Ну, коли закінчуться погані державні дороги. Із невиконаного за програмою кандидата Зеленського у президента лишається чимало. Чесні суди, детінізація економіки, зарплата військових на рівні натовських, власне, як і вступ України в Альянс. Ну і основне – завершення війни. Але головне, президент каже, він має сценарій на найближчі 3 роки, а може і більше. Я себе дуже гарно почуваю. І розумію, що я роблю, куди йду. І з ким я закінчу. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці тижня, телеканал Інтер. Якими бачать 2 роки президентства Зеленського, його соратники та опоненти? Спробуємо зрозуміти просто зараз. Обговорити цю тему я запросив Ірину Верещук, фракція «Слуг народу», та Сергія Власенка, нардепа від «Батьківщини». Вітаю вас, дякую, що завітали. Добрий перше вечір. Запитання у мене просте, воно однаково для вас обох. Найбільша перемога Зеленського за ці 2 роки і його найбільший провал. Пані Ірино, давайте з вас почнемо. Як на мене, мені видається, що президент Зеленський ефективно відстоює українську позицію у протистоянні з Російською Федерацією, якщо ми говоримо про найбільшу перемогу. Це те, що він обіцяв. Він є президентом миру. Він робить усе, аби мир був, мир наближався до нас, так, і став очевидним фактом. Тепер, якщо ми говоримо про ще одну перемогу, мені здається, що ні у кого немає жодного аргументу проти, коли я скажу, що президент відстоює наш євроатлантичний напрямок, так, наш шлях зовнішній. Багато критики, але, як ми бачимо, президент послідовно відстоює цей шлях.
Пане, а провал? Вибачте, ви забули про провал. Нехай опозиція, напевно, найбільше про провали. Ну, невже ви не бачите? Ну, хоча б якихось мінусів. Ви знаєте, тих 2 роки це були роки становлення. А зараз треба говорити про 3 роки, які нас чекає. Важкої, клопіткої роботи. Тому провалом назвати будь-який крок президента не можна. Ну, чомусь я впевнений, що пан Сергій саме з провалу і почне. Так, пан Сергій? Я скажу не про провали, я скажу про те, що ви кажете, який найбільший мінус 2 років президентства – це втрата часу і втрата надій. Тому що президента обирали з надією, що він буде реформувати країну. Натомість ми не маємо абсолютно точно ніяких реформ. Пані Ірина говорить про те, що президент обстоює європейський шлях. Так я хочу нагадати, що Європа – це не просто гасло «обстоюємо європейський шлях». Європа – це чесні суди. Європа – це безпека на вулицях. Європа – це нормальні соціальні стандарти. Європа – це нормальні ринкові, не завищені, захмарні, а ринкові тарифи, які люди спроможні платити. Це Європа. Тому я не бачу, що президент... Ну, а плюси ви бачите? Щоб щось робив. Ну, ви знаєте, на тлі стратегічних провалів, можливо, тактичні плюси є. Там введення, трошки більша діджиталізація, здавалося б, позитивна річ. Але давайте скажемо чесно, в країні, де лише 50% території вкриті інтернетом, це плюс для тих, хто проживає в великих пане містах. Пане Сергію, виконати одне з обіцянок президенту, хоче допомогти якраз ваша партія «Батьківщина». Я це вже назвав примусом до референдуму. Мова про народовладдя – одна з обіцянок пана Зеленського. Ви встигнете до 1 липня, коли стартує вже ринок землі, зібрати необхідні підписи і добитися проведення референдуму? Дивіться, ну, по-перше, ми лише в суботу провели збори ініціативної групи. 11 тисяч людей зібралися для того, щоб підтримати ініціативу «Батьківщини» провести загальнонаціональний референдум з питанням, чи підтримуєте ви заборону продажу земель сільськогосподарського призначення будь-кому, крім держави України. Але цей процес стартує вже 1 липня. Цей процес, дивіться. Ви ж не встигнете. Ні, яка різниця? Якщо буде референдум навіть після 1 числа, а він, очевидно, буде після 1 числа, і якщо люди висловляться проти, то, звичайно, що влада повинна буде реагувати, але я хочу сказати, що уже сьогодні ЦВК, на моє переконання, за вказівкою керівництва держави, робить все, щоб пхати палиці нам в колеса. Замість того, щоб виконувати обіцянку президента щодо народовладдя, нам пхають палиці в колеса, роблять спробу не реєструвати нас, роблять спробу всіляко перешкоджати проведення цього референдуму, але ми доб'ємося свого референдуму. А що влада буде робити, якщо не назбирається все ж таки 3 мільйона підписів за цей референдум про землю? Він буде проведений чи ні? Звичайно. Звичайно, якщо все буде дотримано і все буде згідно закону, так. Але я би дуже не хотіла, щоб ми спекулювали на темі землі. Ми з 2001 року мали мораторій на продаж сільськогосподарських земель. І за ці 20 років при посаді, при повноваженнях була Юлія Володимирівна Тимошенко і могла провести всі закони, які потрібно було, вона необхідно було провести. Країни, але не президент нас займається, а уряд. Ми говоримо зараз про прем'єр-міністра, який мав втілити закони. До речі, такі закони були написані, але чомусь вони не знайшли свого відображення. А що робити тоді, якщо цей референдум буде запущений? Вибачте, цей процес, що робити з перемовинами із МВФ? Вибачте, на жаль, я просто не можу не відреагувати. На жаль, прем'єр-міністр не займається законодавчою роботою. Прем'єр-міністр лише має право законодавчої ініціативи. А я хочу нагадати, що за прем'єрство Юлії Тимошенко «Батьківщина» не мала більшості у Верховній Раді, як це сьогодні має «Слуги народу». А у нас був такий собі маловідомий політик Віктор Андрійович Ющенко, який зі своєю фракцією «Наша Україна – народна самооборона» всіляко блокував ініціативи уряду Тимошенко. Я вже не буду нагадувати, скільки разів Віктор Андрійович Ющенко застосовував право вето до постановки Кабінету Міністрів. Пане Сергію, це вже такі далекі попередники, ні, просто не будемо на них кивати. Мова про інше. Просто давайте, нам кажуть, Тимошенко була і не могла зробити. Тимошенко не мала на це повноваження. Відповідних. Буде президентом, зробить. Пані Ірино, коротко. І одна фраза щодо закону. Дуже коротко. На жаль, той закон, який прийняли, його прийняли лише в такий спосіб, що лише велика політична сила, як «Батьківщина», і держава в особі державних інституцій можуть провести референдум згідно з законом. Саме тому «Батьківщина» допомагає людям проводити цей референдум. Бо якщо б люди самі захотіли це зробити, це, на жаль, ми зрозуміли, це складна ініціатива, зробити дійсно неможливо. Пані Ірино, кадровий перетрус новина цього тижня влаштував і президент, і прем'єр-міністр вдвох. Да? Чи можуть видихнути інші члени Кабміну, чи готуватися можна ще до нових перестановок? Їм би вдихнути добре, кажете, видихнути. Ні, вони мають відчувати так і руку, і око народне, суспільне, парламентське,
Ми в рамках парламентського контролю робимо усе, аби міністри відчували, що ми контролюємо те, що ми називаємо в межах парламентської функції, так, контролю, що відбувається у нас з гривнею, що відбувається з тарифами, що відбувається з решти, так, і макроекономічними показниками в тому випадку. Тому видихати рано. Що з зачисткою іншою, зачисткою Києва? Дуже багато хто говорить, що це вже нинішня адміністрація президента готується до переобрання на другий термін. А що сам значить Кличко говорить, що це політичні переслідування? Ви вжили слово «зачистка», хіба це буде доречно вважати, що це зачистка? Ну, назвемо це перетрусом правоохоронним. Пан Кличко звернувся, і 350 заяв, як він говорить сам прямою мовою, він це сказав у п'ятницю, звернувся про те, що є у Києві корупція. І зараз, я так розумію, ці заяви знайшли свою реалізацію, бодай би в якійсь своїй частині. Отже, я думаю, що це питання, яке мало б об'єднати нас усіх, і пана Кличка, і центральну владу, і правоохоронні органи, і нас, звичайно, Сергію, як депутатів. А ви як юрист, як політик, чого тут більше бачите, політики чи... Дивіться, я би хотів відреагувати на міністрів. Насправді, прізвища міністрів сьогодні абсолютно неважливі, тому що міністром кожного міністерства працює Володимир Зеленський. Він насправді цих людей призначає, при всій повазі до пані Ірини, не фракція «Слуга народу» обирає міністрів. Міністрів призначає президент, по факту, я ще раз підкреслю. Вони проводять політику, орієнтуючись на президента. Підвищення тарифів – це політика президента. Відсутність соціальних гарантій – це політика президента. І коли ми говоримо про плюси і мінуси Зеленського, я хочу сказати, що Зеленського обирали як антагоніста Петрові Порошенко. Але, на жаль, за два роки Володимир Олександрович перетворився на Порошенка 2.0. От у нього на прес-конференції було написано «Президент 2.0», йому треба було написати «Порошенко 2.0». Ну, ваші точки зору зрозумілі, вони почуті нашими глядачами. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук та Сергій Власенко відповідали на мої питання. Прокоментували прес-конференцію і в опозиційній платформі «За життя». Ось що сказав лідер партії Юрій Бойко. Я очень разочарован тем, что я услышал, потому что ответа на ключевые вопросы, которые волнуют людей, и, собственно говоря, за обещание решить, которое его и выбрали, это мир на Донбассе, это снижение тарифов, это открытие рабочих мест, это борьба с бедностью. Вот на них ответа не было. Но нельзя же всерьез рассматривать на итоговой пресс-конференции вот цветочек, который будет на День независимости эмблема. Ну, наверное, это важно, но людям все больше важно свои проблемы, которые касаются их благосостояния. Впереди скотасовка министров, а у нас были случаи, когда назначался министр, а потом через 3 недели его снимали. Вот это все свидетельствует отсутствие такой целенаправленной кадровой работы. Это главная причина того, что одна из главных причин того, что так плохо идут в стране дела. Я оцениваю это как попытку выпустить пар в условиях полного провала экономической политики. И у нас позиция не изменилась. Правительство должно быть отставлено. У нас негативная оценка, потому что не было законопроекта о снижении тарифов. Не было постановления по борьбе с эпидемией, не было закона о достижении мира. То есть вопросов, которые критически важны для страны, как раз то, что надо было, оно ушло из поля зрения парламента, и он пытается опять жить отдельно от страны жизни. Это очень плохо. Ізраїль повертається до мирного життя. Стихли сирени і припинилися масштабні ракетні обстріли, які тривали майже 2 тижні. Руйнування і жертви величезні. У секторі Гази сотні загиблих, в Ізраїлі 12. А могло бути значно більше, якби не залізний купол. Унікальна система протиракетної оборони, аналогів якої немає. Нашим журналістам пощастило на власні очі побачити зброю, про яку сьогодні говорить увесь світ. І навіть наш міністр оборони зацікавився. Як залізний купол рятує ізраїльтян, розкаже наш власний кореспондент на Близькому Сході Антон Готліб. На вулицях Тель-Авіва нічого не нагадує про те, що буквально кілька днів тому була війна. Люди гуляють, працюють кафе і ресторани, і навіть в Ашкелоні, який був під найсильнішими обстрілями, теж цілком курортна атмосфера. Лише дірки в стінах деяких будинків нагадують, що понад тиждень жителі провели в бомбосховищах. 12-денний конфлікт завершився, перемир'я наразі дотримуються обидві сторони, і кожна заявляє про свою перемогу. Коли ми починали операцію, я визначив її головну мету – завдати серйозного удару по терористах і відновити спокій, створюючи фактор стримування. Саме це ми і зробили.
Це стратегічна перемога. Операція «Меч Єрусалима» закінчилася не так, як раніше. Ця битва відчинила двері для нових звершень, нових перемог та успіхів. Вважаємо, що цей бій – стрибок в історії конфлікту з нашим ворогом. Та якщо пригледітися пильніше, то Газа в руїнах і майже вся технічна верхівка Хамасу вбита. Знищені сотні пускових установок, склади і заводи з виробництва зброї, а головне – зруйнована підземна інфраструктура. Одно уничтожение вот этой сети туннелей Хамаса – это огромный военный успех. Сегодня более 100 километров подземных туннелей Хамаса, а это стратегическое, так сказать, имущество этой террористической организации было уничтожено. Хамасу так и не вдалося втягнути Израиль в наземну кампанію. Більше того, командування зуміло дезінформувати палестинців про її початок. І замість вторгнення по ним завдали удару небувалої потужності. Справжні втрати досі невідомі. Сотні бойовиків поховані у завалених тунелях. На жаль, і в Газі багато жертв. Серед них – діти. Уникнути цього було майже неможливо. Анклав – найбільш густонаселена територія планети. Ізраїльська армія попереджала про обстріли, даючи час на евакуацію. Це запис, як офіцер Цахалу вмовляє жителя Гази піти з будівлі. Ми будемо бомбити будівлю. Ви хочете бомбити? То бомбіть усе, що хочете. Ні, брат, ми повинні зробити все, що в наших силах, аби ви не загинули. А ми хочемо померти. Але ж ви несете відповідальність за життя дітей. Якщо дітям судилося померти, вони помруть. Не приведи Боже, ти що, хочеш померти? Ось так ми покажемо вашу жорстокість. Ізраїлю цей конфлікт теж обійшовся дорого. Такого інтенсивного обстрілу країна не знала ніколи. Близько 4000 ракет за 12 днів обстрілювали Єрусалим і Тель-Авів. Сирени вили не вщухаючи. Пошкоджено 800 будівель, вбито 12 людей. Страшно уявити, що було б, якби не справжня сенсація цієї кампанії – залізний купол. Можливо, єдина бойова система в світі створена не вбивати, а захищати. Це відео записав мій колега Сергій Ауслендер. Мы находимся между Иерусалимом и Тель-Авивом, чуть в стороне от как бы обычного пролета ракет. Вот если посмотреть вот в ту сторону, видно огни, это большой Тель-Авив. Обычно целятся сюда, но периодически долетает и до нас. Вот сейчас у нас сработала система воздушной тревоги, и я отсюда видел, как взлетали ракеты железного купола, перехватывая палестинские снаряды, которые летят в нашу сторону. Вот слышно разрывы. Сейчас в небе там видно вспышки. Знімальній групі телеканалу «Інтер» дозволили зняти позицію однієї з батарей на бойовому чергуванні. Із міркувань безпеки не можна показувати, де вона розташована. Точність ракетного вогню «Хамасу» сильно збільшилася. 4 пускові установки. Така батарея прикриває 150 квадратних кілометрів території. Ця система перехватила около 90% ракет, які несли в себе угрозу для громадських містів. І, в принципі, це те, що дуже сильно спасло життя жителей Ізраїля. Основа системи – високочутливий радар, який засікає пуск. Якщо ракета загрожує населеному пункту, система дає команду на перехоплення. По кожній ракеті запускають 2 перехоплювачі, аби гарантовано її вразити. І робить усе це залізний купол за лічені секунди. Однією з основних особливостей системи є її унікальна швидкість реагування. Лише уявіть, ракета терористів, випущена з Гази, долітає до Ашкелону за 20 секунд, до Здероту і ще швидше. За цей час залізний купол встигає виявити факт пуску ракети, прорахувати її траєкторію, прийняти рішення про перехоплення і врешті перехопити. Такої швидкодійної системи поки що немає жодна з інших країн світу. Не віриться, що колись армія не хотіла брати цю систему на озброєння. Її вважали дорогою і безглуздою, а тодішній міністр оборони Амір Перець наполіг і знайшов на це гроші. Кращої реклами цієї зброї, ніж те, що зараз бачив світ, важко уявити. Про неї заговорили і в Україні. Правда, міністр оборони Андрій Таран сказав буквально наступне. Розглядаємо можливість придбання чогось на кшталт залізного купола. Ця фраза потішила ізраїльських експертів, тому що нічого на кшталт залізного купола не існує. Це єдина система в світі, здатна перехоплювати некеровані ракети і навіть мінометні снаряди з мінімальним підлітним часом.
Зараз на півдні Ізраїлю і в Газі затища. Пошкоджені будинки відновлять, постраждалі отримають компенсації. Хамас зазнав важких втрат. Але проблема з анклавом не вирішена. Бойовики відновлюватимуть свої арсенали. В Ізраїлі ніхто й не сумнівається, що наступна ескалація – це лише питання часу. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці тижня. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». А в Києві влаштували благодійну акцію та концерт на підтримку миру на Близькому Сході. Ініціювала це єврейська громада Києва. Політики, музиканти і релігійні діячі виступами та відеозверненнями підтримали цю ідею. Причому не лише українські. Гурт «Антитіла», Олександр Пономарьов, Віктор Павлік, Гарі Крічевський, а ще Андрій Макаревич, Борис Гребенщиков та Дуду Фішер. І крім Близького Сходу, мир украй потрібен і на сході України, бо в нас перемир'я залишилося хіба що на папері. На фронті щодня нова фаза ескалації та обстріли. Є поранені. Ситуацію ускладнює ще й негода. Цього тижня Донбас накрили грози, перетворивши окопи на болото. Як у таких умовах тримаються наші армійці і де зараз найгарячіше на фронті, розкаже наш воєнкор Руслан Сміщук. Весь цей тиждень, кожного дня, майже по всій лінії фронту, по армійських позиціях стріляли з важких гранатометів та навіть гармат. Десь це було поодинокі снаряди та міни, в інших місцях гатили прицільно і дуже потужно. Піски, вогняне, майже знелюдніле селище поряд із Донецьким аеропортом. Селище Привід, яке війна гризе з 14-го року. Тепер тут нові вирви, зруйновані будинки, пошкоджені дерева. Цього тижня по пісках знову вдарили ворожі гармати. Це воронка від 152-ї міни. Ворожа артилерія наносить такі удари по нашим позиціям. І ось яскраві наслідки. Такого тут давно не було. Ворог добряче насипав по селищу. Очевидь, коригували обстріли з повітря, адже не квапилися, методично гатили невеликими серіями. Десь продовжувалося більше по півтори години. Один, два, три, чотири випустили, подивилися, замовкли. Потім через деякий час там пройшло, знову трошки випустили. У колись елітному селищі залишилося 11 мирних жителів. Найстарша, 82-річна, баба Соня Софія Толмачова, живе тут із сином-інвалідом. Їхати їм нікуди. Вибуховими хвилями зачепила і їхню хату. Так обстріл був такий, що чого ж мені не розказали. Я не знала, куди мені діватися з сином. А в мене син-інвалід першої групи. От. Я плакала, і він плакав. Після потужного обстрілу протягом тижня по пісках ще декілька разів били ворожі гармати і міномети. Терикони на горизонті, свіжі вирви на землі – це передові армійські позиції теж біля Донецька, але вже з іншого боку під Красногорівкою. Неспокійно і тут. За останній тиждень ситуація стала набагато гострішою. Противник застосовує ствольні артилерійські системи типу МТ-12 «Рапіра». Рапира – це 100-міліметрова, а значить заборонена мінськими угодами протитанкова гармата. Хоча й застаріла, але потужна і дуже точна зброя. Огонь! Ось на цих архівних кадрах сепаратисти застосовують подібну гармату теж під Донецьком. Але ще на початку війни. Огонь! За словами наших військовиків, зазвичай їхні позиції атакують у темну пору доби, щоб приховати обстріли від міжнародних спостерігачів. І хоча тут точаться позиційні бойові дії, іноді ворожі розвідники намагаються підійти впритул до наших окопів. Проте якось недолуго, іронізують армійці. Три чоловіка йшли розв'язки, ми перевіряли, чи як ми тут ведемо службу. Що можна сказати, професійний їх рівень був? Чи... Ні. Ну такі, ну, що професійні, то вони б себе не давали обнаружити, а вони йшли в наглу, полузігнутому состоянні. А це вже Світлодарська дуга, ланка української оборони неподалік від окупованої Горлівки. Тут ворожі міни вдарили і по українських позиціях, і по місцевій фермі. Побили корпуси, пошкодили електромережі на 6 тисяч вольт, знеструмивши єдине підприємство біля передової, яке ще працює. Було дуже спекотно, дуже.
Не пам'ятаю, коли таке останній раз було. Вояки пропускають, така ескалація може бути пов'язана з ротацією підрозділів супротивника на цій ділянці фронту. Зараз пройшла у них ротація. Сили поки приміряються до нас. Ну, агресивна сторона. Будемо вже, як би кажучи, через день-два вже знати чітко, хто з нами, яка у них там позиція, і, як би сказати, опит, який у них. А на додачу до всіх цих обстрілів дошкуляє і погода. Майже тропічні потужні зливи тут миттєво. По декілька разів на день змінювала вже літня спека. У польових умовах це неабияке випробування. На передовій рясно задощило. З початку тижня тут, на Донбасі, щільно йдуть травневі грози, тож більшість окопів та стежин перетворилися на отаке болото із рідким брудом. І зараз отакі гумові чоботи – найкраще взуття. Але швидко ходити в ньому важко, можна послизнутися і впасти, особливо під час обстрілу чи бою. І в таких непростих умовах тисячі вояків продовжують тримати Східний фронт. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». У Білорусі тривають репресії. У Мінську затримали одного з засновників опозиційного телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича. Для цього в мінському аеропорту екстрено посадили літак, яким Роман летів із Афін до Вільнюса. Лідерка опозиції Світлана Тихановська назвала те, що сталося захопленням літака заради розправи над блогером. Канал «Нехта» став одним із головних майданчиків білоруської опозиції під час масових протестів. Тож білоруська влада визнала цей телеграм-канал екстремістським, а його засновників – терористами. У Білорусі Роману Протасевичу може загрожувати смертна кара. Литва вже закликала ЄС і НАТО відреагувати на дії Лукашенка. Очільник МЗС Франції назвав те, що сталося, неприпустимим. Смертельні ігри з мозком. Чому у втечі від ковіду влада забула про хворобу, яку ще Гіппократ назвав найстрашнішою у світі? І як вберегти себе від інсульту? Зберігайте гроші в Ощадкасі. Чому порада радянського кіногероя вже недоречна? Де найкраще тримати заощадження, щоб їх не вкрали злодії? І як не стати пограбованим за власним бажанням? Врятувати рядового пасажира. Чому українські автобуси і тролейбуси загоряються на ходу? Як вижити у вогняній пастці? І які місця в маршрутках є найбезпечнішими, а де краще взагалі не сідати? Віднесені вітром. Як домогтися компенсації, якщо ваш дім зруйнувала негода? І що робити, якщо у природи є погана погода, а в байдужих чиновників її нема? Від дзвінка до дзвінка в тризірковому готелі. Скільки треба заплатити, щоб відбути покарання в камері з євроремонтом, новою сантехнікою та холодильником? І чому українським в'язням заздрять американські? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Її називають невидимою смертю, яка кожні 10 хвилин тільки в Україні забирає одне життя. І за прогнозом МОЗ, кожного п'ятого з нас або вб'є ця хвороба, або скалічить. Це одна з найдавніших недуг у світі – інсульт. Від початку пандемії, в судинної катастрофи, як інсульт уже встигли назвати лікарі, з'явився союзник – ковід, який може його провокувати. Тож цього року уряд постановив посилити боротьбу з інсультом, і з квітня понад 4 рази збільшили витрати на його лікування – до 97 тисяч гривень. Проте глобально це не змінило ситуації. В Україні, яка є антилідером серед європейських країн за кількістю хворих, працює тільки один спеціалізований інсультний центр. І от один із його спеціалістів цього центру зараз поруч зі мною. Це Юрій Фломін, кандидат медичних наук, заслужений лікар України, експерт МОЗу з неврології та інсультів. Пане Юрію, вітаю, дякую, що завітав. Добрий вечір. Дивіться, за даними офіційної статистики, щорічно в нашій країні інсульт вражає близько 130 тисяч людей. До 40% пацієнтів помирають протягом місяця після встановлення діагнозу. Ну чому в 21-му сторіччі, коли, здавалося, медицина знає про інсульт все і трохи більше, такий високий рівень смертності?
Ви знаєте, слід зазначити, що інсульт є насправді дуже частим і дуже руйнівним захворюванням. Це друга причина смерті як у світі, так і в Україні. Як ви правильно зазначили... А в Україні ще перша, здається, по інвалідізації. Так. І якщо перерахувати так, щоб було зрозуміло нашим глядачам, то кожні 4 хвилини в нас трапляється один новий інсульт, кожні 9 хвилин одна людина помирає в Україні внаслідок інсульту. І прогнози невтішні, що це буде зростати. Кожен третій українець, згідно з прогнозами, протягом життя, кожен третій дорослий зараз українець, протягом життя захворіє на інсульт. І це серйозна дуже загроза успішному соціально-економічному розвитку нашої держави і кожному конкретному громадянину, зокрема. І якісна медична допомога може змінити ситуацію, може зменшити шанси померти чи залишитись інвалідом. Але шансів отримати, ймовірність отримати такої допомоги поки в Україні дуже мало. Тому що в нас, на відміну від сусідніх держав, таких як Польща, Чехія, Естонія, не створено спроможної мережі лікарень, де можуть в повному обсязі надавати необхідну допомогу. От тому це в нас на порядку денному, це треба зробити. А чи змінить оцю, ну, це вражаюча і жахаюча статистика, яку ви щойно озвучили, і дійсно погано, що мережі таких клінік у нас немає. Чи змінить цю ситуацію ось цей європейський план дій із боротьби з інсультом, до якого Україна днями приєдналася? Ви знаєте, він саме на це і спрямований. Рівно 3 роки тому я був разом з моїм колегою в Європейському парламенті в Брюсселі, де започаткували, офіційно презентували цей план дій. І тоді ми могли тільки мріяти, що таке буде відбуватись в Україні. Зараз це реальність. План дій – це дуже амбітний стратегічний проєкт, і в ньому є усі ланки допомоги мають бути поліпшені, але водночас є 4 головні цілі. Слід зменшити на 10% кількість інсультів. Це зважаючи на те, що згідно з прогнозами до 30-го року їх кількість збільшиться на третину. Тобто нам потрібно зменшити у порівнянні з 2019 роком. Та разом це близько 40-45% зменшити кількості. Треба, щоб понад 90% пацієнтів були госпіталізовані в спеціалізоване інсультне відділення, інсультний блок чи інсультний центр. Необхідно, щоб ми створили національну стратегію, національний план дій, над якою ми зараз, власне, і працюємо, і втілили це разом з іншими державними, недержавними, громадськими, професійними, пацієнтськими організаціями, бо це потребує об'єднання зусиль усіх сторін. Ну, це потребує великих грошей. Чи готова буде нам влада допомагати із фінансуванням таких масштабних і амбітних проєктів? Ви знаєте, якісна допомога, вона насправді дуже економічно вигідна, бо вона рятує життя, вона зберігає людей від інвалідності. У нас третина пацієнтів, які захворіють на інсульт, вони працездатного віку. Тобто вони практично всі вибувають. Я десь навіть бачив цифри, що до 130 мільярдів гривень на рік втрачає держава саме через інсульт. Згідно з деякими оцінками, до 100 мільярдів гривень загальні економічні втрати від інсульту в Україні. Тобто, в принципі, щороку. Для врятування людей в першу чергу, ці гроші можна знайти. Економічних ви в одному з інтерв'ю наголошували на такому факті, що українці, особливо в глибинці, не звертаються дуже часто по лікування. І, на жаль, ця ситуація не тільки з інсультом, бо вони бояться, що вони фінансово не впораються, не витягнуть цю ситуацію. Лікування інсульту зараз покриває НСЗУ. Цих грошей вистачає? От нещодавно підвищили до 94 чи 7 тисяч гривень. Вистачає цих грошей чи ні? Саме так, Олексію. Знаєте, традиційно протягом останніх 10-річ дуже великі платежі були з кишені пацієнта, дуже багато всього. З минулого року змінилася ситуація. Національна служба здоров'я України контрактує лікарні на цю послугу і компенсує їм вартість цієї послуги. Зараз 3 тарифи запроваджено. 15 тисяч гривень за просто базову допомогу, 54 тисячі гривень – це разом з тромболітичною терапією, і 98 тисяч гривень – це з ендоваскулярним лікуванням. Це, в принципі, достатньо для того, щоб забезпечити якусь допомогу. На цьому. Але це стосується тільки тих лікарень, які уклали угоду з НСЗУ. Тут все ж таки, давайте наголосимо, ще раз скажемо українцям, що йти по лікування треба. Це не забирає останні гроші вдома на сьогоднішній день, а от здоров'я та навіть життя може забрати, на жаль. Ну і давайте наприкінці розмови, не зможу не скористатися, лікар перед де мною стоїть. Нагадайте вкотре нашим глядачам, тільки дуже коротко прошу, ми перебираємо з вами трохи час, що потрібно робити
і чого потрібно не робити, щоб не стати вашим пацієнтом? Ви знаєте, ми дуже добре знаємо, що спричиняє інсульт. І 10 провідних чинників ризику, як ми кажемо, вони обумовлюють 90% всіх інсультів. Тобто і на всі 10 ми можемо успішно впливати. Це чинники ризику, пов'язані з способом життя, нездорове харчування, малорухомий спосіб життя, ожиріння, куріння, зловживання алкоголем. І деякі хвороби – підвищений тиск, підвищений холестерин, цукровий діабет, хвороби серця. Якщо вас хвилює питання, як уникнути інсульту, зверніться, будь ласка, до свого сімейного лікаря чи до фахівця з судинних захворювань. Ми залюбки вам допоможемо уникнути цієї біди. В принципі, профілактика, вона ніколи не заважала жодній ще людині, щоб берегти своє здоров'я від якихось серйозних негараздів та катаклізмів. Дякую вам за цю розмову, за ці пояснення та поради. Експерт мозу з неврології та інсультів, кандидат меднаук, заслужений лікар України Юрій Фломін відповідав на мої питання. А ми продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі у програмі. Віднесені вітром. Як домогтися компенсації, якщо ваш дім зруйнувала негода? І що робити, якщо у природи є погана погода, а в байдужих чиновників її нема? Зберігайте гроші в ощадкасі. Чому порада радянського кіногероя вже недоречна? Де найкраще тримати заощадження, щоб їх не вкрали злодії? І як не стати пограбованим за власним бажанням? Врятувати рядового пасажира. Чому українські автобуси і тролейбуси загоряються на ходу? Як вижити у вогняній пастці? І які місця в маршрутках є найбезпечнішими, а де краще взагалі не сідати? Від дзвінка до дзвінка в тризірковому готелі. Скільки треба заплатити, щоб відбути покарання в камері з євроремонтом, новою сантехнікою та холодильником? І чому українським в'язням заздрять американські? Натиснули на газ і одночасно на гальма. Держдеп вирішив зняти санкції проти найбільшої міжнародної компанії, що будує газопровід «Північний потік-2». У Білому домі пояснили, що продовження санкцій, процитую, негативно вплине на відносини з європейськими союзниками, зокрема з Німеччиною, яка активно виступає за добудову газогону. І запропонували альтернативу – внести до санкційного списку 4 російські кораблі, що прокладають трубу. У Кремлі американський санкційний стоп-кран назвали позитивним сигналом, натомість у самому Вашингтоні він викликав шквал критики. І зрештою Мінфін США пішов на поступки. В остаточний санкційний список внесли не 4, а 13 кораблів і 3 російські компанії. Наскільки боляче вдарить північний потік по економіці України? З цього запитання почну розмову з економічним експертом Тетяною Остріковою. Пані Тетяно, ради вас вітати. Ну, нам зрозуміло, да, що втрати будуть прямі і опосередковані від ймовірного початку роботи цього газогону. Почнімо, давайте, з першого. Яку суму щороку втрачатиме бюджет тільки на втраті транспортування газу через територію України? Добрий вечір, рада вас вітати. Є дійсно втрати прямі і непрямі. І прямі втрати, якщо не буде транзита українською трубою, ми сьогодні заробляємо в тій чи іншій формі близько 1,5 мільярда доларів щороку. Це те, що от воно було і його не стане. Але далі ми дивимося, які можливі непрямі втрати. Угу. Здорожчає газ, за оцінками експертів. Називають, що це можливо від 50... Газ на внутрішньому ринку України. Так, так, угу. Тому що його транспортування буде дорожчим. Ми будемо транспортувати його з Німеччини. І це експерти оцінюють додатково плюс 50 доларів за 1000 кубів. Це таке суттєве підвищення. Тобто, якщо у нас зростає газ, у нас що зробиться далі? У нас зростає кількість субсидіантів. Тому що, да, ефект доміно. Тому що люди сьогодні вже не стягують платити за житлово-комунальні послуги, і борг накопичується до 80 мільярдів гривень. Вже на сьогоднішній день люди винні за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо ще більше зросте газ, зростуть тарифи, то зросте кількість субсидіантів. Відповідно, збільшиться навантаження на бюджет. Тому непрямі втрати від того, що ми втратимо транзит, через те, що газ піде по цьому північному потоку 2, сягають ще там 2-3 мільярдів, їх там достеменно тяжко порахувати, але сукупно, прямі і невпрямі, це 5-6 мільярдів доларів щороку втратить економіка України. Для порівняння, нагадаю, ми очікуємо транш від МВФ 700 мільйонів. А втрати можуть бути 5 мільярдів. Ну, тут зрозуміло, що українській дипломатії кістьми потрібно лягти, але не дати, постаратися не дати і просити весь світ волати, щоб не добудувати цей газогін. Пані Тетяно, цього тижня всі підбивають підсумки 2 років президента.
Цікаво почути думку економічного експерта. Ми з політиками обговорювали це дворіччя. От ви як експерт-оглядач зі сторони, так? Ви не належите зараз жодній політичній силі, ви... Можу бути об'єктивним. Можете, да, я можу сподіватися на вашу об'єктивність. От що б ви назвали економічними успіхами, досягненнями президентства цього, ну і що провалами? Я, ви знаєте, люблю все міряти цифрами. І якщо взяти, наприклад, показники такі, як інфляція, такі, як курс долара, які були на початок каденції президента Зеленського, тобто на середину 2019 року, і порівняти з нинішніми показниками, то вони приблизно не змінились. Якщо порівняти ВВП, тоді ВВП зростало. Зараз ВВП в нас за перший квартал впав на мінус 2%. В минулому році ми впали мінус 4%, тобто не зростали, а падали. І, звісно, влада говорить, що це а – війна, б – ковід. Тобто раніше попередня влада все виправдовувала війною. Нинішня влада ще говорить, що ковід, локдауни, через то була закрита велика кількість підприємств. Але якщо порівняти, наприклад, з Китаєм, з Туреччиною, то вони примудрилися зростати в 2020 році. А в середньому країни світу впали на 3,3 за минулий рік. Ми впали на 4. Тобто, в цілому Україна гірше пережила кризовий 20-й рік, ніж середньостатистичні країни світу. Якщо ми далі дивимося на інші показники, то безробіття приросли, кількість населення знизилась. Знову ж таки можна сказати, що це наслідки ковіду. Наслідки ковіду, так. Да. Але обіцянки ж були повернути заробітчан, створити 500 тисяч робочих місць. До чого я веду? В середньому макроекономічні показники, як були, так і залишились. Що погіршилось за ці два роки? І це стає величезною загрозою. Погіршилася заборгованість населення за житлово-комунальні послуги. Це 80 мільярдів вже на сьогоднішній день. Це такий прихований дефіцит державного бюджету. І інша вбивча цифра – це заборгованість пенсійного фонду перед казначейством. Йому не вистачає коштів на виплату пенсії, він постійно позичає. І ці два чинники, плюс те, що наше населення старіє і нема кому працювати, платити податки і наповнювати пенсійний фонд, ці три проблеми тягарем, таким тягарем висять на будь-якому уряді, на нашій економіці. Зрозуміло, як завжди, компетентно, коротко і по суті. Дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, економічний експерт, відповідала на мої питання. Справа генерала Назарова. Безпрецедентний суд над одним із керівників АТО, якому спершу присудили 7 років тюрми, а цього тижня цілком виправдали. Віктора Назарова ще 2017-го визнали винним у смерті 49 десантників на борту літака Іл-76. Його збили на Донбасі ще на початку війни. Доки тривали суди, Назарова підтримували американські та європейські дипломати і військові. Натомість родичі загиблих вимагали найсуворішого покарання. Зрештою, генерал дійшов до Верховного суду. Чому виправдання Назарова, без перебільшення, є дуже важливим для всієї української армії, розкаже Ігор Левинок. 14 червня 2014 року був збитий транспортник української армії Іл-76, який заходив на посадку в Луганський аеропорт. Загинуло 40 десантників і 9 членів екіпажу. Літо 2014-го. Аеропорт Луганська – один із головних стратегічних об'єктів. Його утримують українські десантники 80-ї бригади. Летовище в оточенні. Армійці тримають кругову оборону, але околиці аеропорту вже не контролюють. На початку червня командування АТО вирішує збільшити там кількість своїх сил, аби в перспективі відрізати Луганськ від російського кордону. Зробити це планували силами 25-ї повітряно-десантної бригади з Дніпра. В аеропорту. 13 червня 2014 року сформували зведену парашутно-десантну роту 25-ї бригади. Перекинути її разом із бойовою технікою в Луганськ планують трьома літаками Іл-76. Уночі 14 червня вони з 10-хвилинним інтервалом вилетіли на завдання. Перший літак успішно приземляється в аеропорту. Його розвантажують. Другий збивають під час заходу на посадку. Третій борт розвертається і летить назад. На висоті 500 метрів у другий літак влучила ракета переносного зенітного комплексу «Ігла». Згодом СБУ оприлюднює результати свого розслідування. Військовий Іл-76 збила група Ігоря Плотницького. Товарищ майор, зайшли два борта, один збили, другий сів. Да. А борт упав де?
Авіатроща й найбільша кількість жертв від початку війни на Донбасі. Родичі загиблих десантників вимагають покарати винуватців. Відповідальність за смерть 49 військових поклали на колишнього начальника оперативного штабу АТО, українського генерал-майора Віктора Назарова. Буцімто він знав, що та сторона має ПЗРК, якими може збити літак, але попередження розвідки проігнорував. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Це недбале ставлення до військової служби. Військового генерала судять у цивільному суді, хоча це нонсенс. Своєї провини Назаров не визнає. Каже, за такою схемою на лаву підсудних можна посадити кожного командира, в підрозділі якого були бойові втрати. Генерал Збройних сил України по недолугому, по безпідставному обвинуваченню ніколи не визнає себе винним. Та навесні 2017-го Павлоградський райсуд Дніпропетровщини ухвалює вирок. Назарову Віктора Миколайовича визнати винним за частину 3 статті 425 Кримінального кодексу України і призначити йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. Апеляція не дала результатів. Присуд залишили без змін. 2019-го генерал звільнився зі Збройних сил. До завершення розгляду в судах Віктор Назаров перебуває на волі під заставу 97 тисяч гривень. У березні в ексклюзивному інтерв'ю «Подробицям тижня» він розповів про суперечливість системи нашого правосуддя. Навіть не міг такого, як то кажуть, уявити, що таке може трапитися. А зараз, бачите, вон суд пройшов, да, Плотницького там позавчора засудили за терористичний акт. Ну, це, як то кажуть, якийсь театр обсудиться. Тобто і мене судять, і терористів судять. Ну, як, ну такого ніде немає. В світі, ні в одній країні світу немає, ні в одній армії немає такого підходу до своїх військових. Гучний процес відстежують і союзники, і вороги України. На захист генерала Назарова стає чимало військовиків. Його підтримують американські та європейські політики, члени впливової Атлантичної ради «Атлантик Консіл». Україна не повинна карати військових командувачів за ухвалення складних рішень в умовах великої невизначеності та складних обставин. Засудження Україною генерала Назарова та криміналізація рішень бойового командувача у цивільному суді – це те, з чого може тішитися лише Росія. Захист Назарова подає скаргу до останньої інстанції, і касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду зупиняє вирок. Колегія суддів цілком виправдовує Віктора Назарова. Суд касаційної інстанції, встановивши обставини, передбачені статтею 274, скасовує обвинувальний вирок, чи ухвалив, і закриває кримінальне провадження. Засідання транслюють у Дніпрі. Його дивляться родичі загиблих і не стримують емоцій. Постанова Верховного суду є остаточною, я скарженню не підлягає. Зберіть своїх дітей з Назарову, нехай він повчиться на них! За білі страждання, як офіцер, Віктор Назаров просить вибачення в усіх родичів. Тим не менш, я від себе особисто і від цього керівництва прошу їх пробачення. А рішення суду генерал вітає. Каже, воно стосується не тільки його долі, а й вплине на шлях усієї країни. Не допущено прецеденту, який міг спричинити фатальні наслідки в обороноздатності держави. Але дивіться, у нас, крім цього літака, є інші збиті літаки. Всього 21 літальний апарат було збито під час АТО. 21. І в цих літальних апаратах загинуло 85 людей. Хто тоді має відповісти за ті літаки? На кого покладемо відповідальність? Знову командир винний, який знає, що є там загроза, ризик, не взяв заходів щодо попередження. І тоді так, з ким залишиться країна? І тоді, як у нас не було незалежності ніколи, її так ніколи і не буде, якщо ми будемо все переводити вину на своїх власних керівників, керманічів, гетьманів, казаків, генералів, кого завгодно. Але не будемо вважати, якщо у нас є ворог, з яким ми ведемо боротьбу, то треба ворога вважати винним і робити все для того, щоб він за це відповів. Попри виснажливу судову тяганину та звинувачення, образи на Україну генерал не має. Готовий захищати її і надалі. Якщо хтось вважає, що мої знання, навички потрібні і вони можуть бути корисні для держави, то я готовий розглянути таку пропозицію. Років, якщо вести облік від 18 листопада 2014 року, коли воно почалось, от. Але ж не завершилась гібридна російсько-українська війна. Тобто є багато ще робити нам чого всім разом. Ігор Левинок, Олена Мендалюк, Володимир Дєдов, Іван Біленко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».
Міністр юстиції Денис Малюська опинився в камері Лук'янівського СІЗО. Ні, проти урядовця немає кримінального провадження чи гучного розслідування. На нарах він із власної волі заради тюремної реклами. Відпочити, зосередитись, не робити дурні, ну і врешті-решт подумати на стратегію захисту. Все це можна зробити, вгадайте де, правильно, у наших платних камерах. Каже, це як невеличкий готель, камери за норвезьким зразком. Із санвузлом, телевізором, мікрохвильовкою, холодильником, є навіть Wi-Fi. Коштує такий в'язничний комфорт 12 тисяч гривень на місяць. Незалежно від того, одномісна чи двомісна камера. За виторг мають намір відремонтувати решту камер у СІЗО. Це зовсім як у Сполучених Штатах, де є програма Pay to Stay, коли в'язень може заплатити і отримати або камеру рівня дешевого мотелю, або п'ятизіркового курорту. Більше того, є уже і приватні тюрми. Щоправда, умови там, ну, зовсім не курортні, з'ясував наш американський спецкор Дмитро Анопченко. Його репортаж про помилки і недоліки американської тюремної реформи, які Україні було б добре не повторити. Тісні напівтемні коридори, вузькі загратовані вікна, крізь які майже не видно сонця, і холодні камери з облупленими стінами. Так ми звикли уявляти собі в'язниці в Америці по фільмах. І кіношники не перебільшують. Ось це кадри не з фільму жахів, а з реальної тюрми в Техасі. Втім, ті, хто мав гроші на волі, і за ґратами можуть жити краще за інших. Приміром, є програма, що називається Pay to Stay – плати і залишайся, яку першою запровадила Каліфорнія. За додаткову плату ти можеш прокачати свою камеру. Ідея популярна настільки, що найбільші телеканали Америки постійно роблять про це репортажі. Вони можуть дивитися кіно хоч цілий день. Розповідає NBC наглядач в'язниці у Лос-Анджелесі. Далі показує, тут і крамничка є, і комп'ютерна кімната, де можна зайти в інтернет, і умови можна вибрати. Кількість сусідів, телевізор, холодильник. Ну а найвищий рівень сервісу, він відповідно і найдорожчий, ув'язаного в день відпустять на роботу, прикріпивши датчик руху, а на ніч доведеться повернутися. І коштує це від 150 до 250 доларів за добу. Але далеко не всі в захваті. Одні роблять репортажі про в'язничний рай, інші ж фокусуються на недоліках. Якщо маєш гроші, то можеш усе це собі дозволити. Чому ж бідніших ми кидаємо в небезпечні умови, у брудні камери, де їх можуть фізично травмувати, де так просто захворіти? Чим заможні злочинці кращі? Алісія провела масштабне дослідження у тюрмах по всій країні і з'ясувала, кількість ув'язнень за системою Pay to Stay за останні 25 років збільшилася на третину, і кожен десятий в'язень, який проходить через цю систему. Після звільнення продає майно з молотка і подає на банкрутство, адже не здатен оплатити тюремний комфорт. І якщо в Україні за досягнення вважають платні камери, то тут, у Сполучених Штатах, досить давно пішли ще далі. У 80-х Конгрес дозволив приватні в'язниці. Вони і досі існують, приносять мільйонні прибутки, їхні акції на біржах продають, і кожен десятий американський ув'язнений перебуває саме в них. Ви здивуєтеся, але приватна не означає краще. Гаррі вже четвертий рік мотає строк у в'язниці Луїзіани. Коли тільки почув вирок і з'ясував, що відбуватиме строк у приватній в'язниці, зрадів, але зарано. У двір майже не вийти, увесь час тримають під замком. Кухні немає, в'язниця закуповує бридку, готову їжу. І скільки разів уже було, ще спиш, будять затемно і змушують за роботу сідати. І все тому, що для власників приватної в'язниці це насамперед бізнес. Федеральне бюро в'язниць має річний бюджет у 8 мільярдів доларів. Ну а приватним буцегарням, щоб конкурувати з державною системою, треба доводити економічну ефективність. Я можу робити цю справу значно дешевше, ніж держава. Ми, коли укладали контракти, довели, що платити нам для держави вигідніше, ніж самостійно утримувати в'язниці. Заощаджують якраз на людях. За Обами частину приватних в'язниць позбавили контрактів, коли дізналися, що на арештантів витрачали менше 1% бюджету. Вимикали опалення взимку і кондиціонери влітку, а серійних вбивць переводили з одиночних камер у загальні. Наша політика щодо ув'язнення має на меті не зменшення злочинності, а заощадження грошей платників податків.
Держава десятиліттями стимулювала пенітенціарну систему саму заробляти гроші. І за цей час державні в'язниці обросли десятками приватних контрактів. Тож і зменшувати кількість в'язнів їм невигідно. Відтак правоохоронці геть не зацікавлені у помилуваннях, дострокових звільненнях чи альтернативних покараннях. Тому і дійшло до того, що Штати – світовий лідер за кількістю ув'язнених. Їх тут більше 2 мільйонів – це чверть від всіх, хто сидить за ґратами у всьому світі. І навіть у розпал пандемії в Америці не поспішали оголосити амністію. Люди на вікнах своїх камер заклики до порятунку писали. Бо у цигарнях лютував коронавірус, і красиві гасла «плати і сиди у комфорті» призвели до того, що тюрми, як готелі, зацікавлені, щоб номер не простоював. За Трампа розквітли і центри із тимчасового утримання нелегалів, понад 70% з яких приватні. І отримали з бюджету за один тільки 2019 рік майже $1.5 мільярда. У когось там були ліжка, хтось на матрацах спав, а хтось взагалі на землі. Мерзли, помитися ніде, їжі не вистачало і хворіли просто масово. Джо Байден зараз дав команду Мін'юсту взагалі не продовжувати контракти із приватними в'язницями після того, як договори закінчаться. І Україні, яка лише починає цю реформу, варто пам'ятати не тільки про позитивний західний досвід, але і про помилки, яких тут встигли наробити. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Віднесені вітром та затоплені зливами. Цього тижня майже всю Україну випробовувала на міць негода. І випробування це витримали не всі. Майже всі великі міста затопило. Деякі села поринули в темряву через обірвані електродроти. Найбільше постраждала Херсонщина. Негода просто пошматувала Велику Липетиху. Там позносило дахи. Про біду, яку наробила травнева стихія, і про те, хто має компенсувати людям збитки. Подивіться далі. Потужні зливи, град, смерч і навіть торнадо. Останнього тижня накрили всю Україну. Хтось обійшовся легким переляком, а когось добряче потрусило. Раптова злива і Одеса поплила. Місто нагадувало справжню Венецію. Замість доріг текли річки, змиваючи весь бруд із вулиць просто в море. Негода вирувала й у Львові. Тут випав дощ із градом, завбільшки з горіх. Засипало градом і столицю. На відео із соцмереж чути, як крижані кульки стукотять об підвіконня будинків. Накрив руйнівний циклон і Дніпропетровщину. Після граду і зливою в Кривий Ріг увірвався шквальний вітер. Потужні пориви обірвали лінії електромереж, знеструмивши майже 40 населених пунктів. Розкиданий шифер, понівечені дахи та поламані дерева – це страшні наслідки негоди вже на Херсонщині. Невеликий дощ лише за кілька хвилин перетворився на грозу й торнадо. Пішло така чорнота, пішла, і пішло оце воно, бийте, все отако летить, як ото у м'ясорубці. На подвір'ї пані Тамари немає живого місця. Негода пошкодила сарай, туалет і будинок. У літню кухню влетіло дерево, у дах ще й влучила блискавка. Не знали, що робити, думали, що будемо помирати. Вітром знесло і покрівлю сусідського будинку. Не було такого ніколи. Ніколи не було. От перший раз. Лише за півгодини стихія пошкодила майже сотню будинків, школу, садок, фермерські господарства. Постраждали й посіви, збитків на понад 1 мільйон гривень. Я людям говорив, шукайте, якщо є у вас покрівельний матеріал, шифер, закупляйте, накривайте, ми вам все компенсуємо. У кого немає, ми на завтра весь шифер завеземо. У Великій Липетисі оголосили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Із власного бюджету виділили 280 тисяч гривень. Окремо голова громади знайшов спонсорів та будівельні бригади, вивезли сміття і почали ремонт. Завдяки спонсорам, завдяки небайдужим людям дуже-дуже велика подяка. Прикарпаття, яке майже щороку стає центром природних катаклізмів, цього разу негода оминула. Та місцеві й досі не оговтались від зливи, що пронеслася регіоном торік і утворила наймасштабнішу повінь за останні півстоліття. Більше 250 мостів було зруйновано, дороги були зруйновані. Зараз там робимо ремонти. Коротше, Армагеддон. На подвір'ї пана Івана кипить робота. У хаті чути стукіт молотка і гул перфоратора. Уже майже рік чоловік намагається привести до ладу своє затоплене обійстя. Вклав чимало сил і грошей. Та кінця краю, каже, і досі не видно. Вже рік зранку до ночі працюємо, і то ще не видно. Бачите, ні парканів, ні ворот.
Чоловік живе в селищі Ланчин. У червні 2020-го його хутір був однією з найгарячіших точок негоди. Тоді тут плавало все – городи, сади і людські хати. Із хати пан Іван викинув майже все – меблі, підлогу і навіть стіни. Повністю плитку поклали, зараз тут треба вбивати імітацію бруса. Отак вода була, це все повибивали, бачите. Тепер на черзі ванна кімната. Дочка господаря Люба й досі не вірить, що нарешті зможе митися в справжньому душі, а не в ось цьому пересувному кориті. Ось це наша ванна, така модерна, теперішня, модна, джакузі називається. От ми з сім'єю тут купаємося. У ремонт родина вже вклала понад 200 тисяч гривень. Щонайменше стільки треба ще. Звідки їх брати, пан Іван не знає. Від держави отримали тільки 50 тисяч допомоги, ще 10 дала сільська рада. Натомість сусіду, який, за словами пана Івана, постраждав не більше від нього, чомусь виплатили максимальну суму – 300 тисяч гривень. Сусіди – 300, 300, і та хата – 300. Чому така різниця? Однаково ж, я думаю, вода у вас була ж однакова. Ні, у нас, напевно, 6 разів було менше води, я так думаю. На несправедливий розподіл компенсацій скаржаться майже всі селяни. Василь Іванович показує нам будинок його 85-річної матері. Точніше те, що від нього залишилось після потопу. Уже рік хата стоїть пусткою, бо мешкати тут неможливо. На відновлення житла пенсіонерка отримала від держави лише 50 тисяч. За 50 тисяч ви самі подумайте, що можна зробити з цією хатою за 50 тисяч? Неспокійніше і в сусідніх Білих Ославах. Тут скандал через інше. Гроші взяли ті, кого вода взагалі не зачепила. Причому з понад 130 постраждалих майже третина виявилися родичами місцевих чиновників. Люди побачили родичів працівників сільської ради, які отримали по 20, по 50 тисяч у цих списках. І розуміючи те, що в них води не було в житлових будинках, тобто, за що їм виплатили матеріальну допомогу? Село буквально потонуло в сусідських чварах, підрахунках збитків і коштів – своїх і чужих. За справу взялася навіть поліція. За фактом зловживання службовим становищем відкрили кримінальне провадження. Та хвилюють людей не тільки компенсації. За рік після негоди влада так і не спромоглася відновити всі зруйновані дороги. Дороги немає. 5 хвилин дощу. До школи, в магазин вийти без чоботів умовах ти не можеш, бо це просто, ну, це грязюка в коліно. Ситуація дуже паскудна, даруйте за таке слово, але люди не чекають, люди приходять, викручують руки, вимагають, і ми їх розуміємо, це біда. Є такі місця, де неможливо завести дрова. От піде дощ, і туди неможливо зайти. Після повені до селища навідувалося багато посадовців, і всі обіцяли, за кілька місяців усе відновлять. На метр нижче пустили. І кажуть, що це все згідно проєкту. Ви питаєте, що якщо вода знову така буде? Ну куди вона піде? Відоб'ється, піде знову на хати. І знову я буду бігати, і знову я буду ремонти робити. І знову буду просити, дайте мені, допоможіть. Раз, зробіть толково і забудьте. У селищній раді підрахували, щоб укріпити проблемні ділянки берегів та відновити дороги, треба 20 мільйонів гривень. Зверталися в область, але там сказали, що грошей поки що немає. І це при тому, що торік на подолання наслідків негоди Івано-Франківщина отримала 742 мільйони гривень, з яких 105 наприкінці року повернула в держбюджет. Не встигла освоїти. Там тільки 63 об'єкти в нас не були завершені в зв'язку з тим, що вже погодні умови не дали можливість працювати. Але ми сьогодні працюємо над тим, щоб і спільно Кабінет міністрів України працює над цим питанням, дані відповідні доручення щодо дофінансування. І ми чекаємо все-таки на позитивне рішення. Але за кадром цієї історії залишилося головне. Переживши стільки повеней, Прикарпаття і досі не виробило протипаводкової стратегії. Галина Якушко, Жанна Дучак, Марина Михайловська. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Не інакше, як стихійним лихом на дорогах, можна назвати український громадський транспорт. У вітчизняних маршрутках на ходу відпадають запчастини і колеса, а тролейбуси за лічені хвилини перетворюються на смолоскипи. Тож, як дістатися пункту призначення цілим та неушкодженим? Богдан Вербицький та Мар'яна Мартин провели ревізію рухомої небезпеки.
Рушійна сила перевезень пасажира. Він не знає, хто його перевозить, він не впевнений в безпеці перевезень. Бо то двері відвалюються на ходу, то транспорт згорає на роботі. Чому можна не доїхати до пункту призначення? І який він, технічний стан наших автобусів? Ну що значить технічний стан? Кольоса є? Обробляємо, все як має бути, антисептики. Пан Василь прибирає свою залізну робочу конячку. Цей спрінтер, вірою правдою, вже 4 роки возить закарпатців у найвіддаленішу точку області – місто Рахів. І таким мерседесом може похизуватися не кожен, бо тут маршрутки переважно старенькі, деякі геть укриті іржею. Є тут і комфортабельні неоплани, та вони для міжнародних рейсів. А ось і найпопулярніші буси, які виходять на приміські сполучення. Це автобуси «Еталон», «Бас». Ну, український виробник. Це що, «Еталон»? Ні, це «Іван». «Айвен», «Паз». Це вже російського виробництва автобус. Сьогодні АТП має близько 70 автобусів. Колись було набагато більше. І їхній стан був кращий. Востаннє автопарк оновлювали 5 років тому. Дуже багато. В останні роки ми списали десь близько 20 автобусів, а не придбали жодного. Тут у кав'ярні зібралися водії та механіки. За чашкою кави розповідають про наболіле. А це дороги, дурні та нелегали. Пан Іван показує свої руки. Дороги свою машину не псуєте? Цілими днями під ними ремонтуємо. Шари, втулки. Все, шарові наконечники, то все летить. Так що ми не співаємо і ремонтувати. І з цими дорогами не ось. Водії розповідають, на Закарпатті значно знизився потік пасажирів, бо люди повиїжджали на заробітки. Та й карантин теж зіграв не на руку підприємцям. І паливо, і обслуговування подорожчали. Ще один головний біль – нелегали. Нема загрузки в зв'язку з тим, що процвітає нелегальні перевезення. Люди просто не доходять до вокзалу. За кілька метрів від входу стоять так звані часники. Кожен другий закарпатець знає, що звідси можна добратися до Мукачева. Та поліція цих водіїв чомусь не помічає. Машини в них значно кращі, ціни вищі, графіку немає. Набрав машину – їде. Якщо мені срочно їхати в Мукачево, знаю, в якому государстві я живу і в якому краї, я виберу того перевозчика, якому довіряю. Це приватне? Звісно. А ми вирішили зекономити, тому йдемо на автостанцію. Добрий день. Нам треба 2 квитки до Мукачева. Дякую. Ось і наш автобус у Жгородугля. Зовні, чесно кажучи, виглядає так собі. Варто сподіватися, що всередині краща обстановка. Це рейс, який везе у гірські села. Перше, що впадає в око, іржа, яка повністю вкрила двері. Поки нікого немає, проводимо ревізію. Видно, що за автобусом доглядають. Є такі чехли на сидіннях. Перевіримо, чи зручно сидіти. Нормально. Потроху заходять пасажири, займають свої місця. Хотілося б краще, щоб санітарний стан був привабливим. Закарпатці радіють і тому, що є, бо це ж єдиний автобус, який їздить до Углі. Закарпатська область – дуже класний приклад, тому що від районного центру до обласного центру відстань більше 200 кілометрів. І це перша причина небезпеки на дорогах, бо легальні перевізники не в змозі задовольнити попит. Проблема не в самому ринку, який створився, а в державі, яке створило таке регулювання. Там є певні обмеження, коли одночасно не можуть 2 перевізника виконувати на одному маршруті одні ті самі рейси. І так, тому, власне, виникає цей нелегальний сегмент. Нелегали стремляться працювати непосередньо на потребність пасажира. Їх спрос ізучають. Так, на якому автобусі хочуть вони їхати? З якою скоростю? З яким комфортом? А як щодо безпеки? І чи думають про неї перевізники? Відповідь я шукав разом із інспекторами Укртрансбезпеки. Ми на ВДНГ, кінцевій приміських маршруток з Києва. Хоча юридично ці автобуси на Васильків мають збирати пасажирів на автостанції, а не біля метро. Побачивши камеру, мікроавтобусів різко поменшало. Я вже їхати треба. Все, приїде. І майже одразу штраф. Водій не видає квитки. Але парадокс, вони в нього є. І багато. Які хочете. Але чому ж водій їх не видає? Бо в разі аварії це, по суті, єдиний доказ того, що ви справді їхали в цьому автобусі. Коли маршрутний транспортний засіб
потрапляв в легеньке навіть ДТП. Вони просили всіх пасажирів швидко покинути салон та робили вигляд, начебто це не був некомерційний рейс. Та зняти ось ці таблички. До речі, вони теж впливають на безпеку, бо закривають чверть лобового скла. А як щодо технічного стану? Водії кажуть, зранку пройшли перевірку і в путь. Перевіряє ходову, перевіряє гальма. Автобус Костянтина, як і решта, спочатку був вантажним, але потім перетворився на елегантний пасажирський. Із вклеєними в кузові вікнами та прикрученими на шурупи сидіннями. На винтиках, шпунтиках тут тримається все. Поручні, тримач для вогнегасника і ручки. 95% автобусів в Україні іноземного виробництва переобладнані. Ви цього не знаєте? Ні. Ні, то я перший, хто вам це сказав. І перший, хто з нами відверто поговорив. В'ячеслав водієм працює понад 20 років. Каже, машину свою любить. Юридично такі автобуси не заборонені. Та й перевізники шукають лазівки. Ви не знайдете там переробленого автобуса. Більше того, як правило, подаються перевізникам автобуси підвищеної комфортності. І по документах виглядає все добре. Всі автобуси Смітера, як правило, це є база грузового автомобіля. Проблема в тому, що у грузового автомобіля є повна маса, і під якою розчитана тормозна система. Тож питаємо водіїв, чи не страшно їздити на таких переробках? Що значить страшно? Ну, якщо аварія, сидіння повискакують. І самоліти падають, і розбиваються, і поїзда з рельс сходять. Я хороший водій. Я лучший водій серед музикантів. І кращий музикант серед водіїв. Як у найкращого, цікавимося, які місця в маршрутці найбезпечніші. У мене на руках найбезпечніше. Тому що я бачу ситуацію, да? Я буду вивертати руля. Буває, очередь стоїть на переднє місце. Хоча насправді переднє місце, тобто біля водія, найбільш небезпечне. Водій керує, він буде завжди думати про себе. Не перевищувати швидкість, пристебнути ремені та не порушувати правил. Здається, це знає кожен пасажир та водій, але є ще одне негласне правило – місце посадки. Бо там спереду найнебезпечніше місце, а тут позаду шансів вижити після аварії найбільше. В маршрутці так само безпечно за водієм, особливо, якщо сидіння розташовані спинкою по ходу руху. Не радять сідати спереду і ззаду, бо удар буде прямо в пасажира. Єдиний шанс уникнути контакту – місця посередині біля проходу. Тим паче, якщо пожежа, то ви перші на вихід. У цьому випадку все залежатиме від водія. Ці кадри наша знімальна група зняла випадково. Пасажирський автобус спалахнув просто під час рейсу. Водій швидко зупинився і вивів усіх пасажирів. Зупинився швидко перед зупинкою. І сказав, ой, дивіться, тут от далі не їдемо, тому що горить автобус. Якщо двері заблоковані, єдиний вихід – вилізати через вікна. Але спочатку їх треба розбити. Але чим? 8 ранку, година пік, у маршрутці близько півсотні людей. Підходжу до аварійного виходу, навіть інструкція є. Запасний вихід під час аварії розбити молотком, але його немає. До речі, ці вікна теж прихована небезпека, бо від удару вони можуть посипатися. Найбезпечніші місця – це десь 3-4 ряд, ближче до центру, тобто до проходу. Тому що ви будете більш-менш на достатній відстані від розбитого скла. 6000 ДТП за рік. Приблизно стільки аварій стається з маршрутками та рейсовими автобусами. Чи можливо їх уникнути? Очевидно, що без системних змін – ні. Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Сергій Килимник, Юрій Корольов та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Щороку в Україні грабують понад 10 тисяч квартир. Більше ніж 70 тисяч людей стають жертвами телефонних шахраїв, які лише торік обчистили банківські рахунки українців майже на 100 мільйонів гривень. Наша Анна Філь з'ясувала, як зберегти свої заощадження від злодіїв, які місця є найбільш захищеними, а які навпаки. Паперові й металеві, дрібні й великі, іноземні і наші, українські. Копієчка до копієчки, заробити статки – то ще півбіди. А от як їх вберегти? Даже ты, если ты будешь дома баночки хранить, к тебе точно так же мошенники могут ворваться. Де надійно тримати гроші? Оказывается, в нашей стране в ячейках хранить невозможно. Покласти на картку чи під матрац?
Вони можуть згоріти, вони їх можуть вкрасти, вас можуть затопити сусіди. Як захистити свої кревні від ласих на чужі фінанси? Тетяна гроші зберігала у, здавалося б, найнадійнішому місці – банківській комірці. Так, вони є не тільки в американських фільмах про пограбування банків, а й чи не у всіх фінустановах України. Але рівно рік тому голівудський сценарій майже один в один повторився в Києві. У Тетяни зникли всі заощадження із сейфу під охороною. Поступив дзвінок із банку. Говорять, під'їдьте, пожалуйста, у вас. І такі, розумієте, не просто фраза прозвучала, а як будто припинання. Казали, що обворовали, але я подумала, що це перший розіграш. Згодом стало не до жартів, бо в комірці було ні багато, ні мало. Сума стоїмості квартири в центрі міста. Обчистили не лише скриньку Тетяни, а й 16 сусідніх комірок. Їхніх власників жінка не знає. У банку заявили, що це таємниця. І всю відповідальність із себе фінустанова зняла. Мовляв, самі потерпіли від грабіжників. До того ж, відеокамери в банку саме в ніч пограбування не працювали. Тож правоохоронці не знають, за що й братися. Мало того, що ми потеряли гроші, так обідно, що ні банк, ні поліція, ніхто із цих людей, із сотрудників, не зв'язався з нами за год ні одного разу. Взагалі. Юристи кажуть, на банку такій справі покладатися не варто. Діяти має поліція. Адже співучасниками злочинів нерідко стають і самі працівники фінустанови. Відповідальність, скоріше за все, буде частково лежати на банку, якщо буде доведено факт неналежного встановлення охорони цих скриньок. А по-друге, потрібно вже буде встановлювати особу, яка дійсно заволоділа цим майном. А кошти нашої наступної героїні Катерини зникли просто на очах у банкірів. Шахраї отримали доступ до рахунку жінки в Приват-24 і серед ночі списали з нього 12 тисяч гривень. Это было в районе 3 часов утра. Мне звонил сотрудник Приватбанка и сказал, что с вашей карты пытаются снять большую сумму денег. Я ли это или нет? Так как это была ночь, я сказала просто, что нет, это не я. И сказала отменять как бы эту ситуацию. Але не встигли. Шахраї вже обчистили рахунок Катерини. У банку жінці навіть сказали номер мобільного, з якого злодії заходили в систему, і IP-адресу комп'ютера. Але впіймати зловмисника це не допомогло. Дело открыто, то есть полиция молчит, уже прошло, ну, уже почти 2 года прошло. Більше того, банк почав вимагати в Катерини повернути крадені кошти, бо аферисти зняли з рахунку ще й 10 тисяч кредитного ліміту, на які банк продовжує нараховувати відсотки. Каждый день, там в районе 9 утра, они мне звонили и рассказывали, что я же обязана погасить кредит. Я им говорю, что идет разбирательство, заведено дело. Сума уже сейчас достаточно большая, там около 16 тысяч. У банку кажуть, нічого не можуть вдіяти, адже доки поліція не довела, що Катерина стала жертвою шахраїв, кредит висить саме на ній. Якщо ж зловмисника таки знайдуть, гроші обіцяють компенсувати. Треба дочекатися розслідування поліції з висновками і за результатами розслідування та винесення вироку. Банк зробить вже ті дії, які виходять з того вироку, з визнання факту крадіжки. Банки займають жорстку позицію, вимагають повернення цих коштів, але судова практика наразі йде тим шляхом, що банку потрібно буде довести, що клієнт сприяв втраті цих коштів. Так? Якщо цього сприяння не було, то є шанси в судовому порядку відстояти позицію споживача. Та найчастіше люди самі повідомляють свої дані злочинцям, бо шахраї вміло маніпулюють довірою. Коли вам телефонують, розпитують якісь дані щодо доступу до ваших банківських рахунків, ви на цю інформацію ніколи не відгукаєтесь, бо зазвичай шахраї якраз представляються співробітникам банків. Головне для шахраїв – виманити термін дії картки і CVV-код, той, що на звороті. Вдаються до різних хитрощів. Останнім часом, приміром, людям приходять повідомлення на кшталт «Вам нараховано карантинні 8 тисяч, щоб отримати суму, скажіть дані картки». Розголошувати їх не можна, а ще варто відстежувати всі операції з банківським рахунком. Не довіряєте банкам, звикли користуватися лише готівкою? Така тактика від шахраїв теж не вбереже. Лише за офіційною статистикою Національного банку на 1 мільйон справжніх українських гривень гуляють 5 липових. Найчастіше підробляють 200-ки і 500-ки. Продавці цього столичного ринку вже не раз стикалися з фальшивками, тож упізнають їх буквально на доторк. Один раз мені попалось, мабуть, вже давним-давно 50 гривень.
фальшивые, да. Ну, бумага отличалась. Они были как постиранные. И, по-моему, вот этого перелива какого-то вот здесь вот не было. 90% фальшивих грошей – це, ну, досить неякісні. Саме там от папір береш в руки, і ти вже, ну, відчуваєш, що це, ну, все, оця фігня. Тобто, раз, і оце. Якщо оце є, це вже настільки буде добра підробка, що ви навіть не дізнаєтеся, що ви тримали в руках підробку. Якісний папір, водяний знак і захисна стрічка – найперші ознаки справжніх грошей, підтверджують і в Нацбанку. Покрутіть банкноту, і ви побачите оптично змінні захисні елементи, як елемент спарк, наприклад, який змінює колір, або віконна захисна стрічка. Побачите рух кінетичних зображень. Якщо ж сумніваєтеся у справжності, несіть купюру касирові найближчого банку. Якщо у касира банку будуть сумніви у справжності цієї банкноти, то він направить на дослідження цю банкноту до Національного банку, який здійснить це дослідження безкоштовно. Якщо банкнота буде визнана справжньою і платіжною, то клієнту буде відшкодована сума грошових коштів за цю банкноту. Якщо вона підроблена, такі банкноти вилучаються і направляються для проведення відповідного розслідування Національної поліції. Звісно, універсального рецепту, як убезпечити свої гроші, немає. Грабують і банки, і карткові рахунки. Але, за словами фахівців з безпеки, якщо ви таки вирішили зберігати свої кошти вдома, ніколи не ховайте їх у передбачуваних домашніх схованках – у книжках, білизні чи під матрасом. Такі місця злодії перевіряють найпершими. А от сигналізація, охорона чи надійні двері – не панацея, але шанс зберегти свої кревні. Анна Філь, Олег Невідомський, Сергій Коваль і Сергій Єрьомінко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». На цьому все. Побачимось наступної неділі.